стан шивної кошелі, української шивної кошелі. І ту ми, zbog toga što ovaj dan želi slaviti u našem društvu, naša primadonna Ольга Камінська. Ovaj вечір я ću voditi na українському jeziku. Mislim, svi će розуміти. Як приємно, що традиція святкувати цей день вже існує 18 років. Почалася вона, як ви пам'ятаєте, 2006 року у Чернівецькому державному університеті імені Федьковича. І вже 18 років всі українці по цілому світу, хто відчуває серцем себе українцем, душею, хто має можливість таку, навіть наші вояки, які знаходяться на передній лінії, вони вдягають вишиванки під бронежилети. І ось ми зібралися тут, у вишиванках, Всесвітній день вишиванки, аби відзначити цей чудовий день. І ще раз подякувати за те, що нас об'єднала тут, в Рієці, сьогодні пані Ольга Камінська, наша примадонна, народна артистка України, примадонна Київської національної оперети, примадонна Рієцької національної опери. Пані Ольга, ці оплески для вас. Дякую, дорогі друзі, дорогі приятелі, цінні гості. Добродошли на наш спечений вечір з приятелями на Світський день вишиванки. Sve vas pozdravljam u ovom lijepom zalu mramorne dvorane bivšeg guvernera Palače. Ovdje je nekada održan koncert u KPD Dnipro Rijeka posvećený godišnjici diplomatskih odnosa Hrvatske i Ukrajine. Tu sam pjevala ulogu Toski u drugom činu, a muzičare naše udruge svirale u orkestru projektu HNK Plemenitog Zajca Toska na 3 lokacije, još u Vidjevi, u režiji Damira Zlatra Freja. Baš posebno meni je drag ovaj susret prijatelja samo ovdje. Na inicijativu veleposlanika Ukrajine u Hrvatskoj Vasilija Kirilića. Kao zahvala meni u krugu mojih kolega i prijatelja s kojima smo nastavljamo surađivati u nacionalnim dijelima kulture Ukrajine i Hrvatske. Дякуємо, пані Ольго, дякую вам. Як вже сказала пані Ольга, сьогодні на нашому вечорі присутні високі гості. Це надзвичайний повноважний посол України у Республіці Хорватія, пан Василь Кирилич. Йому надаємо слово. Дорога пані Ольго, шановна пані Камінська, дорогі українці, які велично, святочно зійшлися сьогодні до цієї справді академічної, урочистої зали. Дорогі hrvatski prijatelji, hvala što ste danas tu u ovom trenutku proslave drage nam Olge Камінське. Danas, kao što ste čuli, slavimo diljem sveta dan, međunarodni dan vezane košulje. Vezana košulja, як би було краще, українською чи хорватською? Українською. Святкуємо Всесвітній день вишиваної сорочки. Багато говоримо про вишивану сорочку, багато чуємо, може більше читаємо. Здається, склалися усталені образи вишиваної сорочки. Що є вишивана сорочка? І кот,
і генетичний код, і багато інших образів. Але цієї миті, як придивлюся до класичної, традиційної української вишиванки, а це значить вишитої червоними і чорними нитками, то бачу дещо інший образ. Бачу образ українського чорнозему, вмитого кров'ю захисників України. Хтось, може, співає, хтось, може, пам'ятає або й призабув слова з пісні і пісню славного поета, дипломата, посла, державного і політичного діяча Царства йому Небесне Дмитра Павличка, який колись ініціював у Верховній Раді постанову Верховної Ради про визнання Хорватії як держави, але й писав: «Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Минуле літа. І тепер на те червоне і чорне дивимося через вікно страждань України. Дивимося через вікно на Харківщину, Запоріжжя, Одеса і так майже вся Україна. Я перед Великоднем написав допис до Фейсбука: «Хресна дорога через Україну йде». І як роздумую, які мене думки переслідували, які я виклав на папір, та й правда. Страждання, муки, розіп'яття, терновий вінець – все це є про Україну і українців. Цього славного дня, Дня вишиванки, славимо легке, добре, величне пісню, яка особлена в образі, в особі пані Ольги Камінської. Співаємо всі, українці співають. Не обов'язково чарку випити, і без неї співають. Співають голосно, співають похвально, голосять, але одиниці Богом благословенні на великі, голосом, співом прославляти Україну по світу. Хіба Господь знає? Я не певен вашої життєвої історії, але я думаю, що батьки з дитячих літ, коли ви зіп'ялися на ноги, напевно, не дуже думали, що будете примадонна оперної сцени. Найвищої, є всякі сцени. Низькі, середні, найвищі, найвищої сцени. Божа воля на те. Все є, все минає і край минає. В Шевченка було, а в древнього грецького філософа Геракліта все тече, все змінюється. Літають. Хоч кажуть, не літають, а ми йдемо. Стаємо стрункіші, трошки змінюється образ, змінюється колір волосся. Минають літа. Сміються, плачуть, Солов'їв Олександра Волосся і багато інших. Ми завжди перейняті усім і щоразу усякими важливими справами поспішаємо, не встигаємо, потім повертаємося і знову йдемо. Але в цій метушні щоденні, у плетеві наших обов'язків і нашого розуміння, що маємо вчинити тут, ми часом губимо ключове, губимо відчуття потреби дякувати. Так вибудована
духовне життя і така природа людська, що ми завжди щось потребуємо, ми завжди щось бажаємо, ми завжди когось про щось просимо, потребуємо. Нам завжди чогось не вистачає. Але ми справді, отримавши одне, друге і 25, ми забуваємо дякувати. Лексичний фонд української мови безмірний, безліченний. Слово «дякую» дуже сильне, але воно губиться в потоці нашого щодення. Пані Ольго, я хотів би сьогодні вам подякувати. Подякувати передусім Богу за те, що дав вас в Україні. Подякувати батькам, що викликали вас на Примадонну. Подякувати кожному, хто йшов з вами, хто був біля вас, бо в цей спосіб творив вас. Подякувати вашому чоловікові Віктору. Я не знаю історії і не маю знати, ви знаєте. Але я точно розумію, що я маю йому подякувати, бо ви одне одного творили. Дякую вам, пані Ольго, за все, що ви робили і робите, чините для України. Справді вам скажу, що я щасливий, що ви в Хорватії і я в Хорватії. Я міг би бути в іншій державі, а ви могли би бути в Хорватії чи навпаки. Але повнота усвідомлення відчуття речника України у Хорватії, ректи, слово ректи говорити речника, це ви. Я у подячному вам листі кажу, що життя зіткане з потреб, бажань, прохань та очікувань. І згадую слово «дякую». Дякувати – це означає визнавати, шанувати і бути сильним. Дякую вам, пані Ольго, за прославу України в Хорватії своїм рідкісним, Богом даним голосом, культурою і відданою працею. Будьте благословенні у ваших праведних ділах. Дякую вам. Я дуже сподіваюся, що сьогодні наша розмова, пісні, все буде крутитися навколо пані Ольги. І для мене на тлі вишитої сорочки є ключова подія чи ключова мить. Це величання Ольги Камінської. Дякую вам. Дякую вам, пане посол. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вважати з цього моменту, що пані Ольга Камінська є надзвичайним та повноважним послом культури і мистецтва України у Республіці Хорватія? Можемо вважати, я тут це не написав, але це означає, що в другому листі я маю на те повноваження, я випишу вашу місію як посла з питань культури в Хорватії. Это поздравить еще одному блеску велепосланника культуры и искусства Украины в Республике Хорватия, госпожу Ольгу Камінську. Я ще хочу пару слів. Так. Звичайно, я вдячна за ваші слова, вдяки, тому що це, знаєте, як воно дає крила і бажання, відчуття, що ти потрібен. Це дуже важливо. І ще хочу доповнити, тому що Віктор сьогодні взяв паузу, що з нього згорно, що Жупанія є держава рад дружба Дніпро-Рієка, як колись очувала культурне багатство і разноликость. Фінансову підпору за одержавання програми дружба дала нам Приморсько-Горанська Жупанія, Совет за національні маніни Республіки Хорватської і Велопосланство України у Республіці
Камінський і як часто нам ваше допомагає Віктор Філіма. У 2025 годині Udruga slaviti već 15 godinu svoje djelatnosti. Vjerujem da ćete uživati u pjesmi glazbe, a i u plesi iz Ukrajine i Hrvatske. І сада пісня, але ова посебна пісня. Ця дуже цікава пісня. Пані Олю, вона, здається, з вами з самого початку вашого творчого життя. А розкажіть нам трошки про цю пісню, будь ласка. Це був мій буквально перший виступ на сцені оперної студії консерваторії. І в залі сиділа автор пісні, пані Андрієвська і моя професор. І вона сказала, що оцій дівчинці, будь ласка, дозвольте, щоб вона співала вашу пісню. Потім, через багато років, її мати, коли вже не стало композитора, її дочка, значить, вона має право на те, щоб виконувати пісні. Дочка підтвердила це бажання і як меседж матері, да, ця співачка співає цю пісню. Якби я вміла вишивати. Андрієвська, слова Лади Реви. Вишивати
Жена посланника Ніна Кирилич сама освітила обу сліву і поклонила мені українське. Дуже рада картина. Дуже. Як приємно, дякую пані Ольго, що сьогодні на цьому вечорі стільки поважних гостей, пан посол, і дружина посла пані Ніна, і, звичайно, представник української меншини у Приморсько-Градській жупані пан Віктор, представник української меншини у місті Загребі пан Віктор Філіма і представники президії Української громади міста Загреба. Ви бачили чудове відео на початку сьогоднішнього заходу. Там були світлини з яскравого, як здається, нам на світлинах життя пані Ольги, але ви знаєте, мистецтво, творчість – це як айсберг. Ми бачимо лише 5% від того, що знаходиться поза лаштунками цієї сцени. Це важка робота, це недоспані ночі, це зірвані нерви, це хворе горло, коли ти не можеш співати, тобі треба виходити. Це переживання, намагання бути краще. І лише одиниці можуть досягти таких вершин, як пані Ольга, і стати примадонною і в Києві, і в Україні, і в Риjeці, в Хорватії. Nadam se, dragi hrvatski prijatelji, sve ste razumijete, da? Ako što treba će, onda dođite poslije kod mene i pitajte, ako neki trenuci vam više nije jasno. Dobro? Hvala vam puno. Пані Ольга закінчила Київську консерваторію. Звичайно, це був великий тернистий шлях. І згодом дуже важко після консерваторії зразу влаштуватися у гарний, хороший театр. Пані Ользі пощастило, але пощастило це означає, що працелюбність та талант пані Ольги привели її до цього досягнення. Вона стала солісткою Київської національної оперети. Директор Київської національної оперети Богдан Струтинський передавав вітання пані Олі. Я з ним говорив буквально вчора. І Оксана Володимирівна, фінансовий директор, теж передавала вітання. І пану послу теж казала, передайте вітання від Оксани з оперети. Так. І насправді дуже гарні спогади. Якщо ми зараз завітаємо в Київську оперету, як ми сад точимо у театрі оперети у Києві, можемо до сад видіти портрет Олі Камінської на звідуванні у фоєву. Jako drago meni što imamo mogućnost tu u Rijeci slušati ukrajinski pjesmu i sa takvoj poznatoj osobom imate mogućnost biti zajedno u ovoj dvorani. Pan Viktor переживає, хвилюється. Це нормально, так? Більше ніж в 20 операх пані Ольга виконала ролі. Це дуже важко. Це інша мова, італійська мова. Всі опери знаємо, співаються італійською мовою. Треба гарно вивчити вимову, інтонації. Все дуже і дуже важко. І, звичайно, коли така талановита і відкрита щира людина приїжджає в іншу країну, їй важко знайти себе. Тут вона була кимось, а тут її ніхто не знає. Але такий талант, як пані Оля, пробився і в Риєці. Вона змогла стати солісткою Риєцької опери. І зараз хотілося б подивитися відео, про яке говорила пані Ольга, «Тоска на 3 локації». Це цікавий культурний проєкт. І одна з локацій – це був Гувернеров палац тут. Я сподіваюся, на відео ми побачимо деякі фрагменти з цього, бо на фотографіях були фотографії з цієї великої зали. Так? Давайте подивимося це відео.
andiamo su, su, Mario, Mario. Пане Ольго, це чудове відео. Ви побачили, що навіть трюки виконували самостійно, без проблем. Я хочу сказати, що коли це був скок був з цієї Стрисацької градини, на слідуючий день писали в газетах, що вся публіка, всі вони дах згубили, тому що тут лишився, бо ви не знали, що там стоїть страховка, 3 чоловіки мене. Але чоловіки Чоловіки? чекали. На руках відвезли вас. Чудово. Що цікаво, що ви побачили в цьому відео роль Маріо, да, виконував Давор Лешич. І він сьогодні присутній тут. Це відомий річ Віталій. Давайте привітаємо. Пане Давор, молю вас, wielu też budujemy do nas familię z opery pajacy.
може бути співаком. І насправді це дуже важко правильно виконувати партію і ще й відігравати драматургію, інтонацію, поглядом, рухами на сцені. Це дуже і дуже важко. І зараз я коли дивився, як співає пані Ольга на такій відстані від мікрофона, як співає Давор Лешич, ми цього в нашому звичайному естрадному житті не можемо побачити. Всі виконавці прикуті до мікрофону. Ну, останній раз ми це бачили на Євробаченні, да? Французький виконавець. Трохи відійшов. Але, скоріше всього, він теж має класичну освіту, класичну оперну освіту. Але що цікаво, що пані Ольга не лише творча особа, вона ще й митець, який намагається зорганізувати українців у Рієці і популяризувати українську культуру. Саме задля цього було створено культурно-просвітницьке товариство Дніпро-Рієка у 2010 році. Так, наступного року 15 років. Ми всі сподіваємося, що пані Ольга нас покличе на святкування. Так, пані Ольга? Чисельні фестивалі, чисельні культурні вечори проводило це культурно-просвітницьке товариство. І ось нещодавно на культурному вечорі, присвяченому творчості нашого царя Тараса Шевченка, була нагода прекрасно почути Лесю Чернецьку, яка на заклад публіки прочитала Катерину Тараса Шевченка. І сьогодні пані Леся нам приготувала... Що приготувала нам пані Леся? Садок вишневий коло хати. Ваші оплески. Леся Чернецька. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Дякуємо, пані Лесю. Дякуємо вам. Якщо вже ми почули в цьому вірші про сім'ю, то варто, напевно, згадати чудову сім'ю із Дельниці, яка постійно приїжджає на події, які влаштовує культурно-просвітницьке товариство Дніпро. Це сім'я Тухтан. Отже, ми маємо можливість Марі Тухтан, Воронка Тухтан та їхні чудові донечки. Так, пан Вікторе. Попросили концерт почати спочатку, отже. Чи продовжуємо? Продовжуємо. І ця чудова родина є прикладом, як люди вміють знайти спільне і в звичайному житті, і в творчості. І що цікаво, що ця родина на заходах, які організовує пані Ольга та пані Віктор, виконують українські пісні. І сьогодні ця чудова родина приготувала нам пісню «Явір і Яворина». Музика Білаша на слова Павличка. Прошу. Ja bih prvo zahvalio Olgi i Viktoru na lijepoj suradnji kroz puno godina. Jedna srtica iz života našeg zajedničkog, smo se upoznali. To je bio jedan brod, ja sam pjevao pjesmu, plovio ovaj brod, plovi prema ljubavi, nadam se da se svi možemo povezati u nekoj pozitivnoj atmosferi između Ukrajine i Hrvatske i drago mi je da surađujemo s vama.
da surađu, da vidimo kako su Ukrajinci toliko srčani ljudi, toliko emotivni. Ovi koncerti su toliko puni emocija da se to danas rijetko stvarno može doživjeti. I zahvaljujem na suradnji, imali smo krasnih projekata u Mrkoplju, kojim se njeguje prijateljstvo, Ukrajina i Hrvatska, što mi je jako drago i drago mi da možemo biti dio ove prekrasne priče. Хочу ще сказати, що пан Марій є головою товариства Diamond Music Classic Рівка. І це говорить про те, що людина теж має організаторські здібності та намагається поширювати цю музику серед загалу, серед людей, які хочуть почути щось інше, ніж сучасна музика, хочуть приєднатися до чогось важливого, до чогось споконвічного. Пан Маріне, знаємо, još jednu pjesmu imate. Jednu pjesmu od Zajca. Mislim da je lijepo malo čutijena hrvatska pjesma Domovini i ljubavi. Evo, zajednički domovinu jedemo Hrvatsku, a i Ukrajinu. Прошу оплесками, зустрічайте.
з чорнобровим, загубиш свою вроду. Рано вранці я вступала, лиш зусилля копала, для тебе все збирала, про себе промовляла. Ой, говорила мені, мамо, ой, говорила мені, мамо, не ходи до того гриць, не гуляй на чорниць, він тебе всю зачарує, а потім сам поманує. Ой, говорила мені, мамо, ой, говорила мені, мамо, ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо. І приєднуйтесь до нас, будь ласка. Йдіть, будь ласка, йдіть до нас, тому що треба залишити. Дніпро ріка. Можна включати. Підходьте, підходьте, особливо хто в вишиванках, підходьте. Можеш включити.